9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Від ранку на сході країни вже два обстріли українських позицій. Загалом протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 8 разів порушили режим припинення вогню. Двічі застосували заборонені мінськими угодами 82-міліметрові міномети. Ворог також обстрілював наших захисників із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Під обстріли потрапили позиції об'єднаних сил поблизу Мар'їнки, Широкіного, Пісків, Павлополя, Золотого 4 і Травневого. Минулося без втрат серед українських захисників. За даними розвідки об'єднаних сил, одного окупанта було знищено. На передовій напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Частенько бувають СПГ, там АГС, бо не час, коли там по іншій позиції гарати прилітали, ну, тобто гарат партизан, тобто одиночні заряди. Ні, мабуть, нічого не помінялося. Великоднє перемир'я? Ні, тут такого нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на свята, сподівалися, буде тихо, але війна триває. Стрілкової зброї – це автомат і кулемет по нашим позиціям. Ну, але ми змогли дати їм достойну відсіч. Ну, десь біп, так сказати, йшов пару годин, години дві-три, і потім все стихло. Попри щоденні обстріли на цій позиції, жоден з наших бійців не постраждав. Настрій святковий. Сьогодні ми приїхали покропити святою водою наших хлопців, намастити їх святим Божим єлеєм, призвати Божий покров, милості, благословіння на хлопців, призвати мир на Україну, щоб ця клята війна вже закінчилася, всі хлопці повернулися додому. І також благословити наших хлопців, щоб Бог їх укріпив, дав їм сильний, міцний дух. Христове Воскресіння в окопах зі своїми солдатами зустрів командувач об'єднаними силами генерал Наєв. Я виграв. Українському народу необхідна віра і сила. А ми об'єднані і сильні. З такою силою ми здолаємо ворога. А з тою вірою, яка у нас є, ми обов'язково переможемо. У те, що бойовики дотримуватимуться режиму тиші, армійці не вірять. Ворожа зброя не мовчить. Працює артилерія їхня, зліва, виходить, і моментами буває сюди також, пристрілюють з пулеметів. Та солдати певні, війна закінчиться перемогою України, а до того вони готові боронити її до останнього. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Суд у Гаазі покаже онлайн судовий процес України проти РФ. Йдеться про позов, який Україна подала проти Росії за порушення нею Конвенції ООН з морського права. У заяві, опублікованій на офіційному сайті Постійної палати Третейського суду, зазначено, що слухання справи почнеться 10 червня цього року. Цього дня свої доводи у справі представить Росія. Наступного дня, 11 червня, виступлять представники України. Другий етап усних дебатів відбудеться 13 і 14 червня. Нагадаю, Україна подала позов проти Російської Федерації про порушення нею Конвенції ООН з морського права та ініціює процедуру звільнення трьох українських військово-морських суден і 24 членів екіпажів, які Росія незаконно захопила у Чорному морі 25 листопада торік. П'ятеро українців постраждали в ДТП в Орловській області Росії. Про це повідомляє Інтерфакс. Аварія трапилася цієї ночі. Зіткнулися автобус, що перевозив українців, і вантажівка. Трьох осіб госпіталізували. Обставини ДТП ще встановлюють. Життя над прірвою. У місті Косів на Прикарпатті десятки будинків, а ще дитячий садок і школу може будь-якої миті знести гірська річка. Берег, на якому вони розташовані, ось уже півстоліття ніхто не укріплює. Про цю проблему ми розповідали торік і отримали запевнення від чиновників, що її вирішать. Чи змінилося щось, перевірила Жанна Дучак. Буквально на днях об'їхав, цілий берег упав. Ну там пару тонн вже є, бо це оцих тріщин, оце де я зараз стою, цього ще не було. Глибочезні тріщини і западини. Берег обвалюється на очах. Разом із тоннами землі у річку сповзають дерева, будівлі і навіть криниця. Похилилась уже і хата. Грунт осів і потяг за собою, і цю скину, на якій вже утворились тріщини, які... Якщо буде потужніше, то
все скина піде туди. Щороку вода захоплює кілька метрів берега, розказують люди. На цих кадрах сад минулого літа. Нині частини дерев уже немає. Дивіться, яке дерево, яке коріння величезне, як все суне. Туди страшно стояти. У небезпеці не тільки людські оселі. На березі річки – дитячий садочок та початкова школа. Від них до прірви всього кілька метрів, а провалля – відразу за ось цим парканом. Зупинити сув може тільки укріплення берегів. Та чиновники запевняють – немає коштів. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно до 17 мільйонів гривень. А це більше, ніж цьогорічний бюджет міста. Маємо інформацію, що... Обіцяли нам, що цього року десь обласна рада посприяє з виділенням коштів спочатку на проєктно-кошторисну документацію, а потім уже по результатах тієї документації вже будемо працювати далі. Та в обласному управлінні екології налаштовані не так оптимістично. Кажуть, щороку отримують сотні аналогічних запитів. Однак екологічних коштів на всіх не вистачає. Тому, що проект профінансували, раді жителям Косова звернутися додатково до депутатів, які, власне, і вирішують, кому передусім виділяти гроші. З даної території десь є безпосередньо народний обранець, якому довірили люди також. Довірили те, що він є депутат від певної від міста Косова. Я думаю, що варто було б йому також десь звернутися до обласної ради щодо безпосередньо важливості цього об'єкта. Із цьогорічних 120 мільйонів гривень екологічних коштів 80 обласна рада розподілила ще в березні. Решту роздадуть в серпні. На укріплення берега у Косові, якщо і виділять, то лише на розробку проєктно-кошторисної документації. А ось гроші на самі роботи міській раді доведеться шукати, швидше за все, уже наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У львівській лікарні у важкому стані 8-місячна Марія. У дівчинки цироз печінки. Жодне лікування немовляті не допоможе, кажуть медики. Єдиний порятунок – пересадження. Ціна життя – 135 тисяч євро. Батьки просять усіх небайдужих допомогти. Маленька Марійка народилася здоровою дівчинкою. І лише на третій день мама Олена помітила, її донька жовтіє. Лікарі заспокоїли, мовляв, звичайна жовтяниця. Протягом 2 місяців за здоров'ям Марійки спостерігав сімейний лікар. Далі лікування в обласній лікарні Миколаєва. Дівчинці ставало все гірше. Рятувати взялися медики із київського Охматдиту. Там ми пробили більше місяця. І тільки на третій неділі, коли вже взяли біопсію, печені поставили білярний цироз. КТ, МРТ показало, що у нас протоки є. УЗІ не показувало там нічого такого. Ніхто не говорив, що може це атрезія. В ітогі робити коса і поздно, тому що 5 місяців цироз почався. І все. І тепер єдиний наш вихід – це трансплантація печені. Батькам дівчинки консультацію з пересадження печінки провели в інституті Шалімова. Там сказали їхати додому і чекати, мовляв, у Марії час є. Удома дитина була майже 2 місяці. Ми, виходить, вдома приймали інфузії, потім інфузії ми вже перестали приймати, і з кожним днем нам ставало гірше. Вона взагалі переставала їсти просто. Вона могла з'їсти 5-10 грам із 120. Дівчинку взялися рятувати у львівській дитячій лікарні. Сюди немовля потрапило із критичними показниками, розповідають медики. Показники в неї дуже високі, це практично критичні показники для такої маленької дитини. Невисокий білірубін, високі інші показники, які показують про декомпенсацію роботи печінки. Дитини, в неї будь-які інші методи лікування, нема ні шансу, ні часу, тому що їй потрібна трансплантація печінки, як єдиний метод лікування при її діагнозі. Невідкладно прооперувати дівчинку погодились в одній із клінік Бельгії. Ціна життя малої – 135 тисяч євро. Так, це не парадоксально, але, к сожалению, граждане нашої країни вынуждены просить помощи у друг друга, что делаем мы. Я очень благодарна тем людям, которые уже нам помогают, потому что, знаете, они дают надежду на то, что мы спасем ребенка. У свої 8 місяців дитя важить трохи більше 5 кілограмів. Скільки часу у Марійки до пересадки органу, медики бояться прогнозувати. Ольга Клюєва, Христина Гашенка, Юрій Голубінко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати життя Марійки можете і ви. Банківські реквізити мами дівчинки зараз на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо».
Вашингтон розкритикував переслідування Кремлем релігійних меншин як на території РФ, так і в окупованих районах Донбасу та в Криму. Про це йдеться у доповіді Комісії США з питань міжнародної релігійної свободи. В документі зазначено, в окупованому РФ Криму російська влада й далі викрадає, катує і ув'язнює кримсько-татарських мусульман. Крім того, на сході України захоплюють церковні будівлі і залякують релігійні громади. Доповідь містить заклики до Москви внести зміни до закону про екстремізм, а також інших законодавчих актів, які використовують для переслідування релігійних меншин. Незалежного судочинства вимагали у Чехії. У Празі та інших містах країни люди вийшли на акції протесту з вимогою провести незалежний розгляд справи щодо прем'єр-міністра країни Андрея Бабіша. Акції влаштували у переддень зміни міністра юстиції. За інформацією ЗМІ, цю посаду обійме 71-річна Марі Бенешова. Її вважають довіреною особою президента Чехії Мілоша Земана. І відтак підозрюють у заангажованості. Нагадаю, прем'єра Бабіша звинувачують у шахрайстві під час розподілу субсидій ЄС. Йдеться про понад 1,5 мільйона євро, які він міг привласнити через свої фірми. Фейсбук уперше надав науковцям доступ до своїх конфіденційних даних. Серед іншого, фахівці досліджуватимуть ймовірний вплив соцмереж на виборчі процеси у всьому світі. Водночас доступу до даних соцмережі за періоди, коли компанію критикували за витік, учені не матимуть. Йдеться про початок 2018-го. Тоді компанію Cambridge Analytica звинуватили в незаконному зборі та передачі третім особам даних 87 мільйонів користувачів. Як зробити музику з повітря, знають дослідники з університету Західної Англії в Бристолі. Вони розробили сенсорні розумні рукавички. Тепер для неймовірного музичного шоу виконавцеві знадобиться лише його тіло і хороший Wi-Fi. Більше про сенсаційну розробку у світі електронної музики Аліса Орлова. Шагал Ванденберг – улюблениця лондонських поціновувачів електронної музики, співачка, майстер звукозапису та створення електронних музичних шоу. На сцені під час виступу біля неї немає ані музикантів, ані діджейського пульта, ані мікрофона. Усе, що їй необхідно – це новітні музичні сенсорні рукавиці. Вона підносить долоні до обличчя та починає рухати пальцями, мовби натискає на клавіші невидимого інструмента. Кожен її рух відтворює певний звук. Так, нота за нотою, співачка створює музику з повітря. Рукавички містять датчики, які вимірюють вигін пальців і зап'ястя, а потім передають всі ці дані на комп'ютер через Wi-Fi. У межах комп'ютера у нас є алгоритми, які розпізнають жести та залежно від індивідуальних налаштувань ретранслюють той чи інший звук. Тобто кожен музикант може вибудувати, так би мовити, свої власні стосунки з цими рукавицями, налаштувати зручний для цього алгоритм. Приміром, відкрита рука слугуватиме за мікрофон, а рух вказівного пальця відтворюватиме певну ноту на певному інструменті. 8 років досліджень і наполегливої роботи знадобилося, аби підготувати продукт до продажу. І нарешті рукавички, які раніше були представлені виключно в ексклюзивних прототипах, доступні усім охочим. Це нова епоха електронної музики, упевнені розробники. Адже рукавиці дозволяють електронним музикантам відмовитися від звичного обладнання та фактично виступати перед публікою наживо. Взагалі, за мету ми ставили змінити спосіб, у який люди створюють музику. Ми хочемо дати музикантам інші можливості для самовираження, щоб вони знайшли нові стилі у музиці, щоб вийшли за рамки обмежень, у які їх поставили сучасні технології. Те, що було для мене новим і цікавим, це фізичні стосунки, які я тепер маю з музикою. Одразу, коли я зробила свою першу пісню з рукавичками, я зрозуміла, що маю поставити хореографію, маю якимось чином візуалізувати свою музику у рухах. Тепер я не просто стою за пультом, а транслюю музику усім своїм тілом. Музичні рукавиці – задоволення не з дешевих. Перші 30 прототипів коштували по 6 тисяч доларів за комплект. Та навіть за такої вартості вони знайшли своїх поціновувачів. Приміром, одні з таких придбала американська співачка Аріана Гранде для свого гастрольного туру у 2015 році. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Костюм культового персонажа «Зоряних війн» Дарта Вейдера піде з молотка у травні. Вбрання темного володаря продає Брюс Еллер. Він кілька років втілював його образ на урочистих заходах, присвячених картині у промотурах і навіть на церемонії вручення «Оскара» 78-го року. За костюм сподіваються вторгувати від 1 до 2 мільйонів доларів. Адже реквізит зазвичай дуже популярний серед фанатів стрічки. Приміром, 2017-го світловий меч Люка Скайвокера продали за 450 тисяч
тисяч доларів. Щоправда, потенційний покупець має бути готовий до труднощів. Він зроблений зі шкіри вовни і шовку. Там внизу шовк, ще й склопластику та металу. А це чоботи для верхової їзди. Тут пластик вакуумного формування. Ця шкіра прострочена для щільності, і в ній дуже-дуже жарко. До того ж, на тобі кілька шарів. На те, щоб надіти його, йшло 25 хвилин, і без допомоги не обійтися. Справжні витвори мистецтва робить зі звичайних яєць житель Волині. Анатолій Бойко з Володимира Волинського розробив унікальну методику – вишивку металом на яєчній шкаралупі. Мереживо для писанок майстер кує з бронзи і срібла. Свої шедеври інкрустує камінням Сваровські і бурштином. Як це вдається, дивіться в наступному сюжеті. Його називають волинським Фаберже. Цей титул житель Володимира Волинського Анатолій Бойко здобув за мистецькі шедеври на звичайнісінькій яєчній шкаралупі. Він винайшов дуже багато способів її обробки. Він її поєднує з іншими сучасними матеріалами, з дорогоцінними матеріалами. І взагалі він може здивувати. Майстер з Волині створює мереживне плетиво для писанок із бронзи та срібла. Використовує курячі, гусячі, страусині і навіть перепелині яйця. В середині того гусиного яйця куряче яйце. Куряче яйце, воно так само зроблене системою шкатулки, і воно теж відкривається. Всередині нього яйце перепілки. В Анатолія власна техніка, секрети якої він не розкриває. У кожному виробі є національні символи. От в хаотичному вроді узорі, який споглядається як ажурний, але він зложений з певних знаків і символів, які от йдуть від часів Трипілля. У творчому доробку волинського майстра є яйця, інкрустовані камінням Сваровські, бурштином та цінними металами. Анатолій Бойко – єдиний в Україні, хто опанував унікальну техніку витягування яєчної шкаралупи. Микають на путаю так, що навіть сам не розумію, що це реально, щоб так можна було зробити і шкаралупи. Ось оця робота. Це все витягнута шкаралупа. Я її розрізав на дуже-дуже таку тонку смужку. Озобив металом і крутив отак. Чоловік прикрасив уже понад 300 яєць. Майстер працює звичайнісінькою бормашиною і безкоштовно вчить дітей робити ажурні шедеври. Я спробувала квіточку вирізати ось та сердечко. Ну, робота, я скажу, клопітка дуже, але мені сподобалось. Я думаю, що я ще спробую попрацювати в такій техніці. Різьбою на яєчній шкаралупі майстер займається більше як 10 років. Робота Анатолія Бойка відомий поціновувачам мистецтва в усьому світі. Гліб Гаврилов, Сніжана Сидорок, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Волинська область. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску 17:40. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.